Солодичанин Сергій Назаренко за мобілізацію у 2015 році потрапив до зони проведення на той час антитерористичної операції. Каже, служив у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Про час служби на сході країни чоловік говорить неохоче. Нікуди не викинеш його з пам'яті, але десь в сторону треба. Ми між собою можемо поспілкуватися, вспомнити це все, нас ніхто не зрозуміє, крім нас. У 2020 році Сергій закінчив службу. Просто вже не зміг надалі. Я не відчував себе вже військовим, поза станом здоров'я. За реабілітацію після пережитого на сході країни Сергій Назаренко обрав малювання. По-серйозному я взяв пензлі в руки зразу після звільнення, на початку прошлого року. Того поштовхи в мене були, в мене був дід художником, якраз трошки ця картина йому присвячена. Він був художником і заялевим рибаком, це його човен. Я пам'ятаю це місце, як цей човен стояв і так би намалював. Додає, створення картин його заспокоює. Заспокійливий засіб такий, що він відволікає від всього. Постійний шум в ушах, головний біль, спогади, вони десь відходять на задній план. Коли ти береш пензлі в руки і починаєш щось малювати. Сергій зізнається, найбільше часу витрачає на малювання уночі. Так створив майже всі свої картини. Я прокидаюся в день 3-4. Спочатку воно так і сталося, що по цей час, який там вночі є, щоб не просто сидіти і не знаючи, що робити, я почав малювати. Десь сни, десь якісь спогади у мене спливали в голові. У картинах Сергія переважають помаранчеві та червоні кольори. Додає й інші – жовтий, зелений та блакитний. Пояснює, залежить все від внутрішнього стану. Здебільшого роботи виконані маслом, рідше – гуашю. Свої картини Сергій майже завжди комусь присвячує. Присвячена картина я після виставки передав одну з картин в нас місцевий музей, який присвячений нашим загиблим побратимам. А дві картини пішло, я подарував 128-му гірську штурмову бригаду, де я проходив мобілізаційний період свій, 15-16 рік. І якраз там загинуло два побратима, і я для них присвятив картини, і я просто не зміг їх залишити, я передав так само їм. Наприкінці травня у Славуті відкрилася персональна виставка Сергія Назаренка. Колишній військовий каже, ідея експонувати картини належить не йому. Та таку пропозицію прийняв, бо пояснює, чоловік хотів надихнути своїх побратимів не опускати руки та шукати рятунок у творчості. Не моя ідея, це ідея хлопців з громадської організації «Довіра». Вони побачили мої картини. І якби їх це зацікавило, і це вони продвинули цю виставку, і вони її організували. Окрім малювання, Сергій Назаренко ще пише вірші та живе за лозунгом «Завжди попереду». Анна Самборська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.